Я продовжу інформувати вас про стан справ з COVID-19 в нашому регіоні. Станом на сьогодні продовжує лікування одна пацієнтка з підтвердженим діагнозом коронавірусна хвороба в інфекційному відділенні нашої лікарні. Їй вчергове проведено забір матеріалу для проведення ПЛР-тестувань. Про результати цього обстеження вас буде повідомлено додатково. Окрім того, проведено забір матеріалу в пацієнта з ознаками ГРВІ. Також результати будуть найближчими днями. В рамках роботи нашого об'єднання «Безпека медиків та мешканців регіону» під час епідемії до допомоги для міської лікарні в черговий раз долучилася група «10 гривень при Луки». І сьогодні нам передано для потреб інфекційного відділення дуже необхідне медичне обладнання. А саме для кожного боксу окремо має бути для зручності роботи лікаря окремий тонометр для вимірювання тиску. І завдяки групі «10 гривень при Луки» вони в нас є. Це 7 електронних тонометрів та один глюкометр для визначення рівня глюкози в крові. Я хочу в черговий раз подякувати всім, хто долучається, хто відгукується на всі наші звернення. Адже завдяки такій злагодженій спільній роботі ми маємо реальні результати. І матеріально-технічна база закладу покращується, і наші медичні працівники мають такі необхідні засоби індивідуального захисту. Тому, якщо ви маєте бажання долучитися до нашої спільної роботи, звертайтеся за номером телефону об'єднання 099 13 12 417, і ми зробимо наші медичні заклади найкращими.